І знову до літньої теми. У перші дні червня на Могилівщину прийде легке похолодання. Не обмінуть в області навальниці з моцним вітром. Навіть кінець мая буде не надто спекотним. Так, у середу 31 мая у день на більшій частині території прогнозуються короткочасові дощі. У особних районах навальниці пориви вітру можуть досягати 15-18 метрів за секунду. Температура по вітру покуль буде комфортною, да, плюс 24. А ось 1 і 2 червня денні температури будуть максимум плюс 18. Чекаються короткочасовые дожди с навальницами. Сподіваємося, это ненадолго. Лето все ж повинно відповідати своей назве и пары года.